Окей, з цього відео я, з попереднього відео я подам зараз на цю роботу заявку, і ви побачите, як я створюю cover letter і структуру. І саме перше, що я хочу сказати, що це дуже легко і просто написати раз cover letter і копіювати, і вставляти на всі роботи, але я не рекомендую цього робити. Ви можете створити блоки тексту, так як в мене є, от, наприклад, я вам покажу, це мої Upwork блоки. Тобто я, навіть воно отут написано все разом, але я використовую тільки певні блоки. Наприклад, цей блок, цей блок, цей блок, цей блок. Я зараз розкажу вам про структуру cover letter і як іменно воно пишеться. Так що перше, нам потрібно знайти ім'я людини, якщо воно є. В цьому випадку в нас, як бачите, немає. Цієї людини немає зовсім відгуків, так що немає, так що я нічого не буду писати, тобто я просто напишу просто хай. Так? Потім потрібно персоналізувати. Тобто перший параграф, перша частина, вона йде персоналізована, тобто до проекту. Що вони тут пишуть? Вони тут пишуть: "We're looking to write email, also design them, set up ideally we want screenshot." Окей. Окей, я зрозумів, що вони хочуть. Так що перша частина, вона має бути персоналізована, і я зараз напишу щось. Я почав proposals, вони кажуть, що вони шукають, я почав свою proposals, оця фраза в мене стандартна для всіх e-commerce магазинів онлайн, які шукають таких людей, як я. І потім я кажу, також я люблю цю фразу вставляти «I don't want to waste your time». До речі, ви не повинні копіювати те, що я роблю. Просто вся ідея першої частини – це персоналізувати щось. То, що вони кажуть в proposals, вам потрібно або переказати тут, або уточнити, або запитати запитання, або сказати «Я робив такий проект там, місяць тому назад», або «Я тільки закінчив два проекти з ідентичні вашому проєкту. По тому, що я роблю, я вставляю слідуючий блок, такий блок тексту, і він складається. Я роблю маленький вступ, а тепер про мене, я говорю, а тепер про мене. Мене звати Андрій. По тому, я є email CRM marketing consultant. До речі, це мені треба переробити, бо це неправильно. Email and marketing automation consultant. Оце є правильно. I specialize in strategy. Вступ, моє ім'я, ким я є, коротко, і в чому я спеціалізуюся. Тобто я копію цей блок. Цей блок ви можете зробити собі стандартним на всі роботи. Потім я це люблю робити. Колись, до речі, зараз в мене є свій сайт, і це посилання на мій сайт. Колись в мене просто було посилання на мій профіль. До речі, профайл. Тобто вам не потрібно створювати сайти, нічого, це просто це в мене є. Ви йдете до себе в профіль і копіюєте оце посилання, копіюєте. І це, якщо у вас є якісь відгуки, навіть якщо один відгук, то я рекомендую вставляти своє посилання і казати, подивіться на відгуки в моєму профілі. Ну, я чуть-чуть тут додавив такого, як сказати, жартома кажу, я незнайомець, і це не хороша ідея вірити незнайомцям, тому не бери моє слово за факт, просто відвідай мою сторінку і подивися, що про мене говорять інші. Деколи не працює, деколи не працює, я не можу сказати, ніхто не казав, що це щось погане, але я це роблю. І потім, і це останній блок. Цей останній блок – це посилання до мого календаря, де вони можуть вибрати час, щоб зі мною поговорити. Я завжди кажу, let's have 15 хвилин дзвінок, щоб поговорити про проект. Я зараз скажу, як створити цей календар, він безкоштовний і займе вам 10-15 хвилин, щоб створити, можливо, і менше. Але це також важливо. Якщо у вас є приклади робіт, не кажіть там, піди до мене в портфоліо подивися, або там скачай ще щось. Навіть не робіть оце upload, не додавайте файли, бо для клієнтів, навіть для мене, я в технології розбираюся, але мені, щоб щось скачувати, кудись заходити, це просто
марна трата часу. Я люблю посилання. Тобто, коли я подав, зараз я подам це все, і в нього це висвітиться як посилання. Він собі там, скажімо, я зараз не можу це нажати, але він, опа, нажав і перейшов там на сторінку до мене на сайт, і все. І там він читає всі відгуки моїх клієнтів. Тобто, це дуже важливо. Не робіть ніякі додавання, також не робіть посилання на Dropbox чи на Google Drive. Щось, ну, на Dropbox, Google Drive ще нормально, а лише, щоб не щось скачувати, бо це скачування, воно потім, або, наприклад, zip-файли, це мене вбиває, коли мені висилають оці архіви, мені треба їх розпечатувати. Чесно, мені вигідніше просто відкинути цю людину і навіть не думати, навіть якщо він хороший спеціаліст, я просто не хочу гаяти час. І також не пишіть поеми. І навіть оце для мене, я рахую, що це поема. Тут дуже багато тексту, але що цей текст поділе, це оці посилання. Вони будуть голубими, і ці посилання... Давайте подивимося, як воно виглядає на прикладі. Це приклад роботи, яку я подав, і як ви бачите, що людині дуже легко... Це, до речі, стара робота, це я ще подавав в 17-му році в жовтні. Як ви бачите, моє посилання, як я вам говорив, посилання на мій профіль на Upwork. Так що людина просто може собі нажати сюди, може нажати сюди, і дуже легко і просто. Не треба нічого скачувати, не треба ні про що думати, і воно все працює. Так що давайте пройдемося ще раз по cover letter, по заявці на роботу. Перша частина персоналізована, друга частина про вас. До речі, про вас ніколи не пишіть про себе саме перше, бо людині не інтересно про вас до тих пір, поки людина не знає, що ви робите. Якщо у вас є якісь приклади роботи, поставте посилання на ті роботи, потім включіть, якщо у вас є вже якісь відгуки, включіть посилання на ваш профіль на Upwork або на іншу сторінку, якщо, можливо, у вас ви на якомусь сайті іншому працювали і у вас там є хороші відгуки. Потім call to action, тобто ви робите заклик, давай зі мною поговори, і це дуже, дуже класно працює. Чесно, 90% з ким я говорю по телефону, тобто через скайп або по телефону я їх беру через те, що це є персоналізовано. У мене є сильний акцент, у мене ламана англійська, але повірте, мене беруть люди із-за того, що ми з ними говоримо по телефону чи по скайпу. Я дуже рекомендую це зробити. І де ви можете зробити безкоштовний календар? Це Calendly.com. Я більш впевнений, що на Ютубі є відео, як це зробити. Воно, ви не повинні це робити, але це хороше, воно є безкоштовно, воно виглядає дуже легко і просто. Наприклад, сюди я зайду. Це мій є рахунок. Як ви бачите, вже пару людей назначили зі мною зустріч. І ви можете вибирати в своєму календарі, от, наприклад, 15-хвилинний мітінг, так? І це є посилання на цей мітінг. Тобто ви висилаєте, і вони там вибирають, і вони бачать, коли ви є available, щоб з ними поговорити, і вони можуть зарезервувати з вами мітінг. Тобто, коли з вами говорити. Але для цього вам потрібно користуватись календарем і вказувати час. Наприклад, якщо ви по Україні свобідні там з 3 години по 6, воно підстроюється під любі часові зони. Тобто, якщо ви там в свобідні з 2 до 3, в своїй часовій зоні, в мене воно там покаже там, з 7 до 10. Тобто воно підстроюється під любі часові зони, що є дуже класно. Так що створіть цей Calendly і посилання, просто вставляйте посилання цього календаря. От, наприклад, от посилання. Я просто цей календар вставив до себе на сайт, він виглядає так же само, просто в мене є, воно в мене на моєму сайті стоїть. Але вам не потрібно, ви можете просто скопіювати оце посилання, оцих 15 хвилин,
І воно буде виглядати так. Це дуже професійно і дуже ефективно, і люди завжди назначають зі мною зустріч, завжди навіть. Вони можуть не, навіть не відповісти на мою заявку, на роботу, а вони назначать зустріч, і потім я кажу, а могли би ви на Upwork відповісти, бо я навіть не знаю, про яку ми пропозал зговоримо. Бо я подаю деколи по 5, по 10 пропозал за день, і потім люди назначають зі мною зустріч. Я не знаю, про що говорю. І також Calendly чим хороший, через те, що, наприклад, хтось зайняв, скажімо, мій час з другої, там, в другій годині, то вже інша людина не може назначити на ту ж саму зустріч. І також, скажімо, я в середу не можу мати ніякі інтерв'ю. Я букую цілий день на своєму календарі, і воно зразу відображається в Calendly, воно синхронізується з Calendly, і в мене цей цілий день є зайнятий. Тобто вони, ніхто не може мені сказати, що вони хочуть зі мною зустрітися в середу. Як бачите, в мене цих блоків дуже багато написано, вони з часом ви будете їх писати все більше і більше. Одне, що я дуже сильно люблю і людям це дуже подобається, можете скопіювати цю фразу, але також не опічіться, будь ласка. Як бачите, I can accomplish this project successfully and can guarantee your satisfaction. Тобто ви людині гарантуєте, що ви закінчите цей проект успішно і ви гарантуєте те, що все пройде добре. Чи ви можете щось гарантувати, чи хтось в цьому житті щось може гарантувати? Ні. Але людина почуває себе комфортабельніше, але ви маєте відповідати за свої слова. Коли я оце пишу, я можу проект зробити за $1000 і потім віддати людині гроші назад, якщо щось пішло не так. Тобто ви маєте стояти за своїми словами. Але оця фраза, як ви дорогі спікери, світові спікери, там самі хороші sales people, вони завжди використовують таку фразу, як I guarantee, я гарантую, я впевнений, що ви отримаєте то і то і то. Тобто цю фразу можете використовувати, можете ні. До речі, це моя стандартний текст, я його рідко використовую, але хочете, можете перекопіювати собі його. Це в загальному, якщо робота описана дуже коротесенько, то я пишу, що ваша робота описана дуже коротесенько, чи є. І в загальному вона чітка мені, але я би хотів знати більше про ваш сервіс і продукти, і клієнтів. Тобто, я знаю більше інформації, хочу знати від них більше інформації, але знову ж таки це дуже загально і не рекомендую це робити. Давайте ще раз просто пройдемося. То, що я рекомендую вам робити, я рекомендую вам персоналізувати першу частину, потім розказати про себе, потім сказати про свої відгуки, що вони у вас є, і потім попросити в них назначити з вами мітинг. Так що так ми подаємо пропозал. Коли, якщо в компанії, якщо в них є запитання, відповідайте на всі запитання, які можете. Можете коротесенько, можете довго.